план Божий записаний в Євангелії. І якщо ти не візьмеш і не будеш дивитись на цей план, то ти тупий. То що треба зробити, віруючий? Ей, алло! Ви, які ходите в депресіях, ви, які боїтеся, трясетеся, у вас є ім'я Ісуса Христа. Це є план Божий. Прийміть цей план і виграйте перемогу, отримайте. Ви переможці в Ісусі Христі, а не дрантя якесь. План Божий, щоб ти, уподобившись Ісусу Христу, робив так, як Христос. Ось план Божий. Тобі не подобається такий план? Ми отримали непохитне царство, царство Боже. І маємо благодать, якою ми служимо людям. І по-іншому не буде, бо хто пізнав його, хто говорить з ним, хто чує його, кожен день Бог буде підтверджувати слово своє. Кожного дня ти будеш отримувати відповідь, ти будеш бачити ті діла, які він приготував. Тому ми служимо до вподоби Богові, зі всією побожністю і страхом. І страхом не перед людьми, а страхом перед Богом. Щоб не те сказати, або перестати бути світлом, коли темрява находить. О, Господь! Тому оце і є істина. Багато людей останнім часом, які увійшли на наші сторінки і почали писати нам огидні речі, які несумісні з Словом Божим. Вони навіть не можуть відрізнити, коли говорить Михайло, а коли говорить Христос. Щоб ви зрозуміли, коли говорить Христос, коли я говорю Словом Божим. Я просто брав Слово Боже і відписував їм Словом Божим. Але вони не знають Його. Вони не чують Його. Вони придумують різне. І тому ми маємо непохитне царство. Царство нашого Бога, Господа нашого Ісуса Христа. І тому не піддавайтеся чужим ученням, як говорить Господь. Що може бути спільного між світлом і темрявою? Знаєте, сьогодні ми розмовляли з однією знайомою тут. Вона зайшла до мене перед самим служінням і згадувала про одну письменницю, яка написала якусь дуже гарну книгу, де говорилося про те, що є світлі люди, є темні люди і є сірі люди, які сидять завжди на штахетах, тобто на заборі, і весь час дивляться, куди їм побігти, чи в темряву збігати, чи в ту сторону, чи в ту. Знаєте, в Бога все простіше. В Бога все простіше. Є гарячі і є холодні. І є літеплі. І він сказав, я вас вирву, літеплі. Якщо ти хочеш бути літеплим, то краще ти був би холодним, говорить Бог. Який ти? Який ти в цьому житті? Який проходить повз гріх, який проходить повз темряву і говориш, що ти світло. Хто ти? Якщо ти в житті не можеш визначитися і зрозуміти, що будуєш ти, на чому будуєш ти. Краще будувати просто так, навмання, чи все ж таки мати план. І план духовного твого зросту, щоб уподобатися Ісусу, щоб бути як Він, щоб робити те, що Він, як ми сьогодні говоримо, що непохитне царство Його проповідувати і жити в непохитному царстві Господа нашого Ісуса Христа, потрібно що? Прийняти рішення, по якому плану будеш жити ти. Як ти будеш будувати? По якому кресленню ти підеш? Тобто, по якій дорозі ти підеш? На око? Чи все ж таки ти підеш по дорозі, яка накреслена Господом нашим Ісусом Христом? Отак я вам хочу сказати, будьте уважні в цьому, що я зараз скажу. Церкву Христову почали будувати на око. Ми думаємо, що так. Подивися, прямо, прямо. Ні-ні, ще правіше, ще правіше.
ще трошки. Ну, так я думаю, що піде. Приблизно отак будують церкву сьогодні. І це правда. Чому? Слово Боже закрите. Вони його не читають. Вони не живуть цим словом. Бо коли їм пишеш, беру просто слово, ще раз скажу, і переписую слово без зноски. Таке пишуть в мою сторону. Не хочу повторювати. Але це ж не моє слово. Це слово Господа нашого Ісуса Христа. Це Його життя. Воно затверджене кров'ю. Чи ти, можливо, свою кров хочеш сказати, що вона щось може? Ти можеш своїми ділами затвердити якесь своє слово. Отак вони і пишуть свої слова. Вони знаходять ще і ще, будемо казати, якісь певні апокрифи, знаходять якісь певні речі. Я говорю, тому що бачу, що в більшості люди, які приходять до нас, вони сьогодні є тут. І ви багато вже чого знаєте. Бо коли приходять нові, і багато їх, я починаю з того, що ми віруємо в Отця і Сина, і Духа Святого. Що ми сповідуємо, що Ісус Христос, Син Бога Живого, прийшов, щоб спасти серед них. Я перший грішник. Справді, грішник я перший. Кожен із нас себе рахує першим грішником. Але мені дуже хочеться, щоб ви запізналися з самим Богом. І з ним запізнатись можна тільки через Ісуса Христа. Пізнавати Його можна тільки через Ісуса Христа, ідучи дорогою Ісуса. Як іти дорогою Ісуса? Все дуже просто. Відкрий Євангелію, читай і йди з ним. Так, як він робив, так і ти роби. Просто робіть, просто копію. Ви знаєте, я дивився якийсь фільм, і там дівчина, яка одружувалася. Батько її був шофер у мільярдера. Я не пам'ятаю сюжету того фільму. Але батько, знаєте, на що дивився? Він дивився на цього мільярдера і дивився, куди він свої гроші, куди він направляє потоки грошові. Він вкладає в біржу, тобто, хто знає і розуміє, про що це йдеться, він вкладає в біржу на фірму, наприклад, Panasonic. І той, маючи всього-навсього, $100 вкладає теж в Panasonic. В кінці батько далі залишається шофером цього чоловіка, але на його рахунках вже мільйони. Чому? Та він дивився на розумного чоловіка, він дивився на те, як робляться гроші, на чоловіка, який вже все розрахував, в якого є план. План Божий, записаний в Євангелії. Якщо ти не візьмеш і не будеш дивитись на цей план, то ти тупий. Просто я вибачаюсь, я розумію, що комусь це не подобається слово, але воно мені подобається. Чому? Я якийсь час був тупим. І живим, до речі, до того всього. Но коли тупість проявляють люди, які стільки часу перебувають в Євангелії, стільки кажуть, що вони знають. Вони навіть мій рейтинг підняли. Вони сказали, що я знаю наполовину. Я вам хочу сказати, я половини ще не знаю Христа. Я лише тільки почав з ним. Декілька років пізнання, але кожний день. Ви скажете, сьогодні теж було? Було. Дзвонять до мене здалека, з Одеської області. Не буду казати толку, ну, де, але дзвона жінка, каже, в мене такий страх, каже, за своїх дітей мене аж трясе. Я не знаю, що таке, я вже не сплю, я вже не можу, я там дзвонила до когось, хтось зі мною молився, мені трошки легше стало, але нічого, воно далі продовжується. Я вже читаю Євангелію, читаю, молюся і молюся. І кажу, а далі що робити? Ну як, молюся. Як? Читаю, оновлюю розум, я знаю, що це таке. Я весь час читаю, роздумую над словом, кажу, далі що? То я вам хочу сказати, ти можеш молитись хоч тріснути 24 години в добу, до того, що ти будеш падати з ніг. Ти можеш читати Євангелію наступних 24 години. Но я вам хочу сказати, істина в тому, що дух страху не піде. Не піде. Він далі буде затягувати і зажимати вас. І вас вже слово, яке ви читаєте, ви до кінця розуміти навіть не будете. Тому що істина дуже проста. Іменем моїм, сказав Ісус Христос, будете бісів і демонів виганяти. То що треба зробити, віруючи? Ей, альо!
Ви, які ходите в депресіях, ви, які боїтеся, трясетеся, у вас є ім'я Ісуса Христа. Це є план Божий. Прийміть цей план і виграйте перемогу, отримайте. Ви переможці в Ісусі Христі, а не дрантя якесь. Не зачухані, не брудні, як ті свині, які вертаються до своєї блювотини, і ті пси. Перестаньте ними бути. Досить, хватить, свобода. В Ісусі Христі повна свобода. Ну, якщо ти вертаєшся назад, і я кажу, а куди ви ходите? Я не буду казати, в яку деномінацію. Я вам хочу сказати, я би не помилився, в яку б не сказав би. І вона сказала, я кажу, і що вас там вчать? Ну, як ми молимося, от молимося і молимося. Я прошу Бога, тільки покажи мені корінь. Чому в мене той страх? Покажи мені корінь. Відверто кажучи, я ніколи не молюся за корінь. Звідки страх приходить, чи звідки якась хвороба приходить. Я не бачив, щоб Ісус Христос за це молився. Він навіть сказав, не він не згрішив, не його батьки не згрішили, щоб ми не вплутувались, тому що інколи церкви починають що? Докопуватись до якихось корнів. Та ви зростіть корінь у вас Ісуса Христа. Що ви мені посилаєте часто свої якісь посили, якісь церковні речі, де в церкві там нічого не робиться. Ви хочете переконати мене в чому? Щоб я читав і губив час то, що ви мені посилаєте, чи то, що ви мені пишете? Я маю Євангелію, мені цього от так от достатньо. Це хліб насущний, ви можете це зрозуміти? Я розумію, на якому ти рівні сьогодні знаходишся, коли ти мені посилаєш. Коли я відкриваю три речення, читаю, я вже бачу, про що написано. Господи, Боже мій. Ви скажете, ти такий вже толковий, аж надтолковий. Ну, Бог мені так показує. Що з жінкою тою? Все було дуже просто. Я кажу, Дух Святий, що я маю зробити? Я знаю, що я маю зробити. Але я спитався цього разу. І він каже, скажи, що вона до ворожок ходила. Думаю, Господи, Боже мій. Віруюча людина, 20 років чи 25, які ворожки? Думаю, та вона давно вже зреклася цього. Ну, це моя думка. І знову Бог каже, ну, твої думки, звичайно, цікаві. Скільки у вас є цікавих думок, які відверто кажучи, не Божі. Задумайтеся. Тому часто перевіряйте, чи це ваша думка, чи все ж таки Божа. І я що? Мені не залишається нічого, як завжди робити, як сказати. Ти ходила до ворожок. І я сказав це. І в неї там, а, я згадала, отак просто і було. Я згадала, каже, я забула це, я була в ворожки, так, я була. Саме основне, вона говорить далі, каже, я була в ворожки якраз з тим сином, за кого я переживаю. Він був в мене в утробі ще. Тобто Бог їй навіть відкриває, чому? Вона хотіла корінь, щоб вона повірила, що я зараз іменем Ісуса Христа того біса вижену. Бог робить для неї що? Зрощує в ній, вірніше, її у вірі, розумієте? Бо якщо віри немає, ви можете приходити сюди 100 раз і ніколи не бути зціленим, і ніколи біси з вас не повиходять. Віру треба зростити в людини. І ми є для того, щоб зростити віру. Що? Відігнати всю нечисть, оце все мається, всю ту темряву, викинути з голови, оновлювати розум людям, щоб в них з'являлась віра, і вони отримували. Чому? Та тому, що в нас в більшості на Львівщині і мається на Україні, в нас в більшості всі християни. В нас немає тих, будемо казати, людей, язичників. Може, вони десь і є, але я на них не потрапляю. Напевно, що є. Але говориться про інше. Говориться в більшості християни. Що потрібно християнину для того, щоб він отримав від Бога по благодаті, чи зцілення, чи звільнення, чи знайти роботу, чи одружитися, чи добробут, ну, фінанси навіть. Потрібна віра. І оця жінка, Бог робить, це його діло, розумієте? От його коли діло, тоді мається на увазі відбувається що? Діє Божа. А діло його було таким. Я ходила до ворожок ще з сином, який був у мене в утробі. Тому я за нього, каже, за тих двох я не переживаю, тільки за цього одного. І каже так, що я не можу зрозуміти, я вже не сплю. Мені весь час якась паніка говорить в мене, що з ним щось станеться. Відкривши це, я кажу, ну ви тепер розумієте, що поміж нас Христос? Вона каже так. Зречемся? Вона зреклася. Вона сказала, що любить Ісуса всім своїм серцем. Вона сказала, що любить Ісуса понад усе і більше, ніж усіх. І це були справді слова серця. Це чулося. Що залишалося лише сказати мені, до кого подзвонили? Виконати план Божий. План Божий – сказати іменем Ісуса Христа,
я наказую тому бісу, страхові, вийди з неї в ім'я Ісуса. Вийди, я сказав, в ім'я Ісуса Христа. І коли це все відбулося, прийшло зовсім мало часу. Ми прославили Господа, і вона каже, у мене такий мир. Боже, це так все просто. Чуєте? План, якщо ви візьмете план Божий, це план досконалий. Це план, який вирішує всі проблеми в людини. Щоб життя наше було де? В Царстві Божому. Щоб все решту додалося. Щоб ти не гонив, будемо казати, в проблемах бігав, не знати, що робив. Що цій жінці навіяв цей страх? Звідки він взявся? Подумайте. Ворожбитство. Люди сьогодні йдуть в церкву, в церкві нічого не вирішується, вони ще платять за це гроші, в кінці виходять з церкви, куди йдуть? Слухай, там є бабка, вона все відробляє. Тобі, напевно, пороблено. І всі думають, що вони такі безгрішні, що вони такі чесні, і що тільки пороблено їм, тому так погано їм жити. Самі живуть, як свині. І не треба цього боятись, бо я теж хрюкав зовсім недавно. Разом будемо казати з тими людьми, які оточували мене. Я вам хочу сказати, прекрасний приклад. Я не пам'ятаю, який пастир про це говорив, чи священник, я не можу сказати. Який говорив, візьміть відро яблук і покладіть туди підгнивше яблуко. Всі яблука згниють. Є план Божий. І цей план не є випадковість. Бо інколи мене дивують люди, які починають, я вертаюся ще до одного, яким воно просто мене розбудило і збудило ще в одному. З цієї темряви, що вони говорять, ще є 14 Євангелій. Вони пишуть ці Євангелії, мається на увазі. Вони мені розписують, будемо казати. Я не буду їх читати. Якщо би Бог захотів змінити щось, то він би змінив. І ми бачимо грецький переклад. Я не знаю, ну тут зразу ж написано спереду, що це досконало, що всі підписалися. Тобто біблійне товариство не випускає Євангелію, яку не підпишуть конфесії. Тобто я хочу спитатися у тих людей, невже ваші єпископи не знають те, що ви думаєте? Невже ваші старші первосвященники, чи як ви їх сьогодні називаєте, не знають про те, що ви говорите? Мені хочеться оту переписку послати в самий верх. Нехай би вони подивилися і сказали, який план ваш? Закреслити Євангелію благодаті, розіп'ясти далі Євангелію благодаті. Хто вам дасть? Бог? Кожний дасть відповідь перед Господом. І я вірю в це. Є план Божий. Споконвіку Бог зробив план. Ви подивіться, його план був створити землю, створити небеса, створити води, створити риби, там, тварини. І людина, вінець його слави. Його план був, щоб нове творіння з'явилося в якийсь певний час. Що Христос буде в тобі. Це таїнство споконвіку було. Бог знав, що десь людина проколиться і зречеться, і будемо казати, за якогось дурного плоду, який вони з'їли. Ми так страждаємо. Здається, хотілося б на того Адама кричати, ще щось. А що воно дасть? Що воно дасть? Бог дає план спасіння. І приходить Ісус Христос. І він пішов на хрест за нас. Якщо мені сьогодні говорять теж люди, я такий грішний, грішний, грішний і перегрішний, я кажу, перестаньте це мені говорити. Сила в крові Ісуса. Омити від всякого гріха. Прийми рішення. Покайся, прийми Ісуса Христа, поклич Його в своє серце. Як мені слухати не хочеться і боляче, я думаю, Боже, Ісусе, як ти то все слухав, коли ці всі первосвященники плюли на тебе? Вони ж знали все, що ти маєш прийти. Вони ж бачили план Божий. Вони ж знали, що має відбуватися. Вони знали, що має прийти Царство Боже. Вони знали, що ти прийдеш, Христос. І вони не прийняли. Чому? Гординя. До нас приходить маса людей, які отримують нас зцілення, звільнення. Потім приходять ще. І я маю на увазі, потім що роблять? Вони реалізовують свій план, але не план Божий. Люди хочуть, знаєте, прийшли, подивилися. У мене так в бізнесі. Всі, коли приходять до мене, коли ближче до мене підходять, вони бачать, як я працюю, і всі хочуть так само працювати. Їм здається, що я взагалі нічого не роблю. Я вам хочу сказати, багато людей починають так працювати, і в них виходить щось. Чому? План є. Без плана я нічого не буду робити. Якщо я не готовий до плана,
Якщо в мене все не проміряно, все не розписано, що ти можеш робити? Якщо ти приймаєш план Божий, там все розписано. Що ти будеш робити без плана Божого в духовному світі? Що ти будеш робити, щоб іти дорогою Ісуса Христа? Тільки базікати, базарити, будемо казати, якісь свої догми придумувати. О, наші старці, наші то. Я можу помилятись, а старці не можуть. О, Господь. Дар спасіння – це Божий план. Життя в Царстві Божому – Божий план. І все це починається вже на землі, через віру. І це теж Божий план. Тому що не діла, щоб ніхто не міг хвалитися. Алілуя. Слава Господу нашому. Я міг би ще багато розказувати, що на цьому тижні було. Бог діє. Діє у всяких містах. Дзвонять звідкись люди. Вони вже дехто так запрошує, що давайте приїдьте. Ну я кажу, ну ви приготуйте, куди приїхати? Ну добре, ну приїду хіба що до вас додому поселюся. Алілуя. Знаєте, спочатку якісь церкви ніби хотіли запрошувати, тепер вони вже зупинилися. О, Господь. Цей план був звершений Господом нашим Ісусом Христом на хресті. І далі план народження нової людини, до речі, з розумом Христа. Чуєте? З розумом Христа, бо так написано. Ми отримуємо, коли народжуємося згори, ми отримуємо розум Христа. Це написано в Євангелії. Але якщо ти не оновлюєш цей розум, якщо ти не відкидаєш все старе, ти залишаєшся тим старим бурдюком, який не може прийняти Євангелію благодаті. О, Господь, далі план. Ви будете хрещені Духом Святим, ви приймете силу. Хіба це не план Божий? Чому ти не хочеш прийняти цю силу, цей дар сили Духа Святого? Чому ти не хочеш бути тим храмом Духа Святого? Носиш цей храм, щоб поки туди не поселиться якась змія і шипить на братів і сестер. Алілуя! Бог, ти надзвичайний. І сатана буде завжди діяти проти тих людей, які будуть рухатись по плану Божому. І це однозначно. Якщо ти будеш являти благодать, якщо ти будеш в благодаті, якщо ти через тебе почне діяти благодать, з'являться люди, які почнуть страшно заздрити тобі. Те саме відбувалося з Христом. Те саме відбувається і сьогодні. Да, дехто прийняв план, що він буде тільки зціляти. Хтось прийняв план тільки бісів виганяти. Але я вам хочу сказати, вибери план Божий. Це план, щоб ми зросли в Ісуса Христа. Це буде все робитись без зусиль, тому що коли ти приймеш цей план, тобі буде просто будувати, ти не відкинеш цей камінь наріжний, про який говорить Євангелія, який будівничі відкинули, а Господь каже, хто стане на той камінь, розіб'ється, або якщо камінь на цей камінь впаде на когось, він його придушить. Люди навіть не розуміють, до чого цей наріжний камінь. Будівля не може триматись, це Христос. Це план Божий. І він цей план показує навіть в будівництві що? Просто будинку. Щоб ми зрозуміли, що це таке. План Божий. Він так настільки чітко сформований і до дрібниць, і він настільки простий і записаний в Євангелії. Будь як Христос. Живи і дій як Христос. Алілуя. Всього-навсього. Віруй, як Христос, бо в тебе ж віра Божа. Як вас питають, яка у вас віра, у вас тільки віра Божа має бути. Вашої віри спочатку вистачає для того, щоб почути проповідь і що прийняти рішення. Бог, я не можу без тебе жити. А далі, коли Христос, Дух Христа входить в тебе з'являється віра Ісуса Христа. І написано, вона дана кожному, що однаковою мірою. Алілуя. Слово. Яке воно міцне, животворяще. А люди не приймають цю істину. Будують згідно плану людей. О, Господь. Знаєте, інколи слово людини, яка або ходить з великою Біблією наперед себе, або ну, якимось чином виділяється з-поміж іншим, можливо, одягом, для них, для людей більше важить, аніж слово Боже. І тому вони перекручують часто ці люди Слово Боже. І немає там істини.
Да, вони так зачіпають Христос, Господь. Але благодаті того дару Божого ці люди не знають і не пізнали. Вони завжди будуть відволікати такі люди вас і відводити ваш взір від Ісуса Христа. Вони вам мощі придумають, вони вам придумають читати, ну, навіть я вам хочу сказати, псалми, і вірити, що псалми – це така істина, яка діє сьогодні. Да, там дуже багато, там показано, як Давид жив з Богом, як він грішив, але як він просив, не забирай Духа Святого. А ми сьогодні, чуєте, написано, угашаємо Духа Святого, навіть не розуміючи. Ми одне зрозуміли, що Дух Святий не піде з землі. Да, це в нас вже в крові тече, християн. Але чи ви справді вірите так, як Давид? Чи ви поклоняєтесь хоч коли-небудь, як Давид поклонявся? Чи ви згадуєте за нього і в радості? Бо в радості ми так часто забуваємо, що є взагалі Христос. І звідки ця радість береться? О, Господь, ну як приходять темні години, ми вимагаємо, Бог, де ти? І згадуємо, що Бог може все. Но план Божий не такий. План Божий, да, Бог може все. А план Божий ще і другого, віруючий, може все. І якщо ти віриш, то ти можеш все, так як Бог, на землі. Бо влада вся на землі, чуєш, влада дана нам, християнам. Ну, нею не користується. Ви далі бідні, ви далі стоїте і просите, пробиваючи собі груди. До речі, я вам хочу сказати жінкам, перестаньте себе по грудям бити, щоб пухлин не було. Я застерігаю, тому що це лікарі говорять, що не дай Бог жінку в груди вдарити. Ні, не буду. Ти храм Божий, ти храм Божий. Будуй свій дім. Чуєте? Будуй свій дім правильно, згідно плана, тобто згідно Слова Божого, згідно Його проєкту. Скажи, Ісус Христос все правильно робив? Алілуя. Да, все правильно. То роби, як Він. Що тобі заважає? А, мені не вийде. Я перепрошую. Що тобі заважає робити, як Він? Оце мені не вийде, то протистань дияволу. Вижени його прямо зараз. Скажи, в мене не вийде. А ну пішло від мене зараз же ж це слово іменем Ісуса Христа. В мене все вийде. І що? А далі вивчай. Бо не вивчаючи досконало, розумієш, ти навіть не виговориш. Інколи люди кажуть, я так знаю, багато приходять до мене і починають говорити, а вони не в благодаті говорять. Вони говорять в слові знання. І знання ці що? Починають надимати людину. Вони вміють гарно говорити, здавалося, але сили Божої не стає. Чому? План Божий. Потрібен якийсь певний час. Ви подивіться, що Ісус Христос глупий, що Він 3,5 роки водив за собою Петра, Андрія, ну, коротше, 12 апостолів. Він що, просто так їх водив? У нас хочуть тільки вискочив, будемо з темряви, тільки отут трошечки посвітило, тому що побачили світло, тільки Бог задів, і вони вже будуть казати, все, я буду все робити. Я буду сам. Оце моїх внуків. Я сам. Раз і вже облився. Я сам. Раз і вже кака, знаєте, 1,5 року отут зловив. Але зловив. Роби правильно, як Христос. Дехто спішить. Я кажу інколи, не спіши. Ви скажете, ти скільки часу? Я вам хочу сказати, ну, взагалі я був на такій групі, де 4 проповідника, то 5. І ще й приїжджали, будемо казати, справді, хто з нас звідки? Приїжджали люди, які що проповідували на цих групах. У мене зошити списані. Я сидів, я не просто сидів, дивився, а я їв це, що вони говорили. Я так їв, я не розумів, як людина може говорити так, як вони знають про Христа. Я потім зустрівся ті, що діють. І я почав ходити з ними. Я почав що? Час віддавати на те, що лиш би мене взяли, я приводив біснуватих, кажу, давайте йдемо бісів виганяти, тому що от людина страждає. Я робив, я бігав, я старався, я приносив там щось, щоб тільки ту людину облажнити, щоб він мене не відігнав. Я слухав, годинами будемо про це. Я включав CNN і сидів в CNN. Я включав інші програми теж, і я слухав. Скільки часу ти віддаєш цьому?
Достатньо. О, достатньо. А відповіді маєш від Ісуса? Да, мені поступають відповіді. Ти впевнений? Ну, вже пару раз говорив, все попало. А ти подумай, чи ти ще серйозні речі говорив, чи ти і так поки що? Все віртуально якось. Алілуя. Але вертаємося до слова ще одного. До того, що Євангелія – це є слово, яке дає нам план. План. Лжехристи завжди будуть проти плану і будуть відволікати нас і відводити наш взір від Ісуса. Чому лжехристи? Бо не приймають слова Господнього. І їх є багато в цьому світі. Їх так багато наплодилося, але вже в Євангелії написано, що антихрист вже є в світі. Як це антихрист? Говорить, антихрист прийде, антихрист воссяде. Які це антихристи? Це ті, хто проти Христа, хто проти слова Євангелії, хто проти благодаті. Це дуже просто. Антихрист, той, що має прийти і очолити, будемо казати, це все, що ці антихристи і лжехристи з перевернутим розумом сьогодні вже роблять, воно ж йде до кінця, ви подивіться. Ви почитайте Євангелію, ви побачите, все йде до кінця. І все відбувається згідно Слова Божого. Якщо хтось думає, що це просто слова, то я вас спитаю, кому вигідно, щоб ви хворіли? Кому вигідно, щоб ви просили в Бога те, що дано вам, зцілення, наприклад? Кому вигідно, щоб ви іменем Ісуса Христа, ви, хто увірував, не виганяли бісів? Я перепрошую, як йому багато чого вигідно. Кому вигідно, щоб сюди приходити і щоб відривати звідси з християнських зустрічей людей? Я не боюся цього говорити. Тому що я бачу, скільки справді тих, хто давали і подавали надії, так як тих 72 учня, їх не стає чомусь. А інші, дивлячись на тих 72, і собі думають, як би свалити, щоб часом на них хтось не плюнув. Плюють поки що на мене більше всього. Але і на вас будуть плюти. І побачите це. Чим більше ви будете в благодаті, чим ви будете більше в істині, чим ви будете більше перебувати в тілі Христовому, чим ви більше будете оновлювати розум, чим ви більше станете світлом, не світлом, отут-от світити тут. Я вам хочу сказати, мало тут світити. То, що я тут говорю, це було би не світло, а то, що говорить інтернет вже, оце і світло починається. І світить воно вже не тільки у Львові, і не тільки на Україні, до речі. І люди моляться і просять, кажуть, Господи, та покажи хоч де-небудь, щось є таке, щоб мене могло заспокоїти, щоб мир мені прийшов. І люди дзвонять з інших країн і кажуть, слухайте, попадаєтеся ви зразу. І я включаю говорити про те, що я хотіла почути. Як можна це пояснити? Це не я. Це не моє діло. Це діло Боже. Це його план. Я ніколи, я вам хочу сказати 100 раз, вам повторюю, ще повторюю, я ніколи не думав стояти тут. Я взагалі ніколи не думав стояти Словом Божим. Я коли слухав інших, мені здавалося, Боже, я ніколи не можу нічого пізнати, так як вони пізнали. Я не знаю, як їм відкрито, але я тупий. Я тупий, я записую, я потім не можу все навіть скласти докупи. Але почались практичні завдання, і тоді стало легше. Ви знаєте, можна взяти офіціанта, посадити за меню, сказати, вчи меню, поки не вивчиш, не будеш в нас працювати. І це помилка. Офіціанту дати, щоб він подивився меню, звичайно. А потім знаєте, що треба? Треба хорошого офіціанта, який вміє обслуговувати людей. І тоді того приліпити до нього. І коли вони ходять двоє, то той, дивлячись, як той робить, як він говорить, і сам вчиться. А він спочатку нехай прибирає посуду. Навіть може не підносить їжу. Чому? Бо піднесши неправильно їжу, ти той борщ вже розлиєш по краям, і з тої тарілки таке враження, що вже хтось їв. А ще якщо несеш пальцем зверху, то здається, що ти там відмочуєш свій палець. Так само оце і християнство, будемо казати, релігійне. Після вас не хочеться їсти, тошнить. Після ваших слів. Ви подаєте якесь перше разом з другим і компотом заливаєте. Так не може бути. І компот скислий.
Ісус Христос. Він єдиний все правильно робив. І ми наближаємося до Його образу, ми стараємося. Да, ми преобразимося повністю в Ісуса, коли з Ним зустрінемося. Але тут на землі кожен із нас що? Повинен прийняти план Божий і діяти згідно плану. Тоді ваш будинок встоїть, коли прийде гроза, буря. Знаєте, мені інколи закидають, ой, в тебе там в рідні щось не то сталося. Знаєте, хочуть мене вколоти цим. Я вам хочу сказати, ви подивіться на Ісуса. Прямо Його брати, правда, зразу прибігли і прямо сказали, Ісус, Ти точно Господь. То як їх виховували в їхній сім'ї, що вони не прийняли Ісуса Христа? Ви коли-небудь думали над таким? Як ці його брати чи там сестри, я не знаю, скільки їх було і чого до кінця там не написано, але яким чином вони його підколювали? Ну йди себе, прояви. Скільки вас підколюють? Скільки мене підколюють? Ну йди, скільки до мене приводять, що от я тобі привів, на, ісціли. Ти ж християнин, так ісціли. Отримавши тут, часто встають, я молився. Та помазання, воно тут діяло. Тут, ти до того, поки ти молився, нічого не відбувалося. Ну ти прийшов сюди і отримав. Так само приходили до Христа, вони отримали. Ну куди вони пішли далі? От в чому. Чи ви візьмете той план, який пропонується через Євангелію, який проповідується тут, звіряючись з Євангелією, ви можете продивитися, чи тут проповідується план Божий, чи тут проповідується якась... Роби, як він максимально. Роби, як він максимально. Вивчай досконало і роби. Ви бачили, щоб Бог молився, щоб Ісус Христос молився? Боже, ісцели їх. Прийшло 5000, Господи. Бог, накорми їх, рибою накорми. У нас тут є пару рибок. Ви бачили таку молитву Ісуса Христа? О, Бог, тут біснуватий, подивися, він на цепі. Він просто тут рве, я не знаю, що з ним робити. Бог, я зараз іду сюди, вижени з нього бісів. Як зараз пропонує одна з церков, пропонує людям, ви скажіть, Ісус, іди і зціли, Ісус, іди бісів вигажене. Ні, дорогенькі, ти виганяй. План Божий, щоб ти в тому плані не був якимось останнім там, не знати ким. План Божий, щоб ти, уподобившись Ісусу Христу, робив так, як Христос. Ось план Божий. Тобі не подобається такий план? Мені подобається. Ідіть. Бісів виганяйте, ісціляйте, мертвих воскрешайте, даром отримали, даром віддайте. Алілуя, які слова, Бог! Якщо слово моє перебуватиме у вас, якщо ви віритимете в мене, каже Христос, діла такі, як і я робив. Скільки раз ми тут повторюємо ці слова? Діла, які я творив. Хто, Господи, ти? Ти що придумав? Це мій план. І я вам хочу сказати, Бог говорить зі всією строгістю. Це мій план! І ти собі, як хочеш, думай. І нехай страх Божий найде на тебе зараз, що ти не виконуєш план Божий. Ти поза царством Божим. Ти валандзяєшся з тими псами, які гавкають на тих, хто війшли в царство Боже, які знайшли і яким додалося. Ви пропонують мені, якби ти целібат прийняв, то що мені жінку продати в рабство, в турків? Чи кому? Що, бред якийсь несете? Люди добрі, ви що? Я вам хочу сказати, я читаю, ну, щоб таким тупим бути. Бо наші священники, от, я знаю, часто світські газети пишуть, що ці целібатовщики роблять. Якщо не бачать вони, то вони сліпі. Або, добре, йдемо далі. Ворог завжди буде, до речі, якщо ти приймеш план Божий, це план досконалий. Це план, який приводить до перемоги. До повної перемоги. Чуєте? До повної перемоги. Алілуя. План Божий, щоб в кінці сказали, подивіться, а він ходить з Богом. План Божий, коли ти питаєш у Бога, ти маєш відповідь. План Божий, коли ти питаєш у Бога, маєш відповідь, щоб ця відповідь що, реалізувалася з невидимої в видиму. План Божий, щоб твоя віра була живою. Твоя віра мала силу ісціляти, бісів виганяти.
І як це робити? Все написано. Хтось говорить, що ти весь час тільки за це говориш, а за спасіння? Та я і весь час говорю за спасіння. Якщо ви не приймете, чуєте, якщо ви не покаєтесь і не приймете Христа в себе, якщо ви не покличете Його в себе, якщо ви не воззовете до Нього, то Він не прийде. Це злодій тільки приходить своїми думками. Він нічого не питається, він зразу залетів в ухо. І ти вже, ой Боже, звідки така думка? Подумав 3 дні, та й зробив. Які думки твої? Страх. Страх перед Богом, страх перед Його любов'ю. Він таке ж зробив, а ми? О! І от ворог завжди буде сміятись над твоїм правильним вибором. Коли ти стаєш світлом і кажеш, я не буду поклонятися цьому, я не буду робити це, я не можу тут перебувати, ви не хочете зупинити гріх, ви не хочете перестати крити матом, ви не хочете перестати співати ці глупі пісні, від яких мене тошнить. Ви почитайте, ви послухайте, що ви співаєте. Мені не хочеться поклонятися тим мощам, які ви мені пропонуєте, цим мертвому тілу. Я з самого дитинства боявся до мертвих підійти. А мені тепер треба чиєсь там 1000 років. Ви зазиваєте, щоб я кудись біг, їхав, бо там хтось з'явився. Я перепрошую, ви знаєте, Христос туди пішов, коли Він був на землі. Люди бігли там, де Він був. Ну там, де Його вже не було, кажуть, Він був там. Хтось біг туди чи ні? Логіку включіть. Біг чи не біг? Слава Богу. Хтось чує, що має логіку, включив. І тому я вибрав, Господи, дорогу Твою. Насміхаються? Вони сміються і самі нервуються. Обзивають? Вони обзивають і самі знову ж нервуються. Відповіді я на такі питання не даю. Я говорю про Христа і питаюся у них, які ваші діла, що ви знаєте про те чи інше. Я знову хочу, щоб ми говорили про Бога, про Ісуса, про Його жертву, про те, що Він зробив на цій землі, а не просто відписки давали. Дурак, сам дурак. А всі очікують, що я це скажу. Не дочекайтеся. Бо я знаю про броню. А ви знаєте про броню? Є така броня любові. Є броня віри, до речі. Коли ти бачиш людину, яка вмирає, яка говорити не може, і каже, що ви її питаєте, вона вже не говорить, в неї трафовані всі мишці і все решту, а в тебе броня. Ти кажеш, ну і що? Кажу, все рівно добиваєшся. Ти віриш, що Ісус Христос тебе зцілить? Моргни мені. І людина моргає, тобто говорити не може, а моргати може. Алілуя! Слава Господу! І що? І зціляється. І тому ти можеш сміятись з мене, осуджувати, обзивати, плювати, страшити навіть людей мною можеш. Що роблять? Кричати, що я не маю права. Право ти мені не давав. Мені дав право Ісус Христос. І тому я все одно буду йти за Христом, буду робити те, що Він робив, і буду говорити те, що Він говорив, і буду вірити, як Він вірував. І буду прославляти Отця Небесного, як Він прославляв. Я буду це робити, амінь. І тому все, що буду робити, це буду розширювати Царство Боже. Так їх заповідав Ісус. І мені шкода, хто протистоїть цьому. Мені шкода їх. Бо під їхнім протистоянням все рівно є людина. Людина створена самим Богом. І ця людина може теж, що? В якийсь певний час отримати слово істини. І найде на неї страх Божий, що вона противиться Господу. І покається вона тоді. І прийме Ісуса Христа. Інколи так пізно, коли вже практично смерть дивиться в твої очі. Добре, якщо ти прийдеш і розкажеш йому про Христа. Не відкладайте цього. Ви знаєте, одна з самих великих помилок – це коли говорять, моліться за рідних, щоб вони покаялися.
Це сама велика помилка. Нічого не буде з цього. Молитва така не має сили. Щоб людина увірувала, є тільки один шлях, і він згідно плану Божого. І цей шлях називається проповідь в силі. Коли ти проповідуєш про Христа розп'ятого, людина чує. І чує, що вона повинна прийняти Ісуса Христа не просто в дитинстві, десь там її запхають в воду глибше чи менше. І хтось за неї скаже, я зрікаюсь сатани, та не може за тебе ніхто зріктися. Ніяк не можу я збудувати, як би я не хотів, ніяких відношень між тобою і Богом і бути посередником між вами, бо посередник один – Христос. Тому лишень що? Від Слова Божого, від того, що вони почують, віра від слухання. Якщо ти ще не прийняв Ісуса, і ти думаєш, та ні, я вірую, то Дух Святий має тоді свідчити твоєму духові, що ти народжений згори. В тебе повинна з'явитись спрага, чуєте, спрага по Слову Божому, спрага по пізнанню Господа. Якщо в тебе такої спраги не було, то чи ти покаявся, а можливо це просто були слова, тому що в тебе був безвихідь, в тебе був якийсь страх перед невирішеною проблемою, і тобі здавалось, та ні, я каявся, дорогенький. Ти просто попав в якесь місце, де тобі показали, як каятися. Ну, якщо навколо тебе немає чудес і знамен, чуєш, хто увірує, його будуть супроводжувати чудеса і знамена. Це є план Божий. Якщо такі знамена не супроводжують, чудеса не супроводжують, то чи ти покаявся? А мені вистачить на нас так. Я вам хочу сказати, це не план Божий у вас так. План Божий – так, як в Євангелії записано. Так, як зробив це Христос. Він нам показав на річці Йордан, що ми повинні, що? Алілуя! Служити во славу Отця Небесного, прийняти водне хрещення і духовне хрещення. Без цього учні не змогли йти далі. Вони позрікались, порозбігались, і ми теж це знаємо. Це був план Божий. Показати, що без Духа Святого Церква не має сили ні в проповіді, ні в русі, в тому, щоб розширювати Царство Боже. Тому ми бачимо, християнство не наче звертається, особливо зараз іде це все з Європи. Ви подивіться, все йде до нас з Європи. Ми так швидко приймаємо те, що з Європи, добре, погане, ми все приймаємо, ми за все переживаємо, ми готові, щоб тут... Будемо казати, гомосексуалісти ходили по наших вулицях, лесбійки стояли в брамах, мається на увазі. Нам все підходить, лиш візьміть нас до себе. Ми готові любому поклонятися, ідолу. Ми любе можемо зробити. Но в кінці з такими великими свічками вони стоять де? В церквах, кажучи, що вони християни. Неправда. Це люди, які не знають Христа. А якщо навіть вони і покаялись колись, то окам'яніли їхні серця. Но суд гряде. Відповідь буде кожним дана перед Господом. І тому такі люди не зростають вже в образ Ісуса. Мощі кусками, Господи Боже мій. Чудотворні ікони, вервиці, свічки, освячення плодів. Знаєте, я колись ніс таку, теж такий, я не знаю, як воно там, баська, чи як воно там, ну, ще якось називається, ще якось по-іншому, я не пам'ятаю. А кажу, а що це таке отаке цікаве? Вони кажуть, це чортополох. Думаю, Господи, то що, я йду чортополох освячувати? Ну, справді, навіть це якось в мене був спротив, Бог бачив моє серце. Ну, справді, воно ж так, люди, ну, подумайте, що ви робите. Господь сказав, що ми святі. Ні, ми будемо траву освячувати. Не знаю, все, що можна, тільки освячувати. Я вам хочу сказати, найкращий подарунок для такого релігійної людини – це лопата. Знаєте чому? Ну, щоб ви не думали, щоб собі купав щось. Не треба. Ні, його запечатають тою лопатою. Напевно, лопату ще й будуть в гріб ложити. Знаєте, щоб окуляри положили, ножнички положили. Що там ще ложить? Розчоску лисому обов'язково, волосся ж відросте. Гроші, да, копійки, він буде купляти собі перехід, знаєте, з пекла в рай за копійки. Чим забивають мозги? Це план Божий?
Чи все ж таки це відвертає нас від Ісуса Христа? Невже Богові подобається то, що я от зараз сказав? Подобається йому то, що я сказав. Ну йому не подобається, хто це робить. І якщо ми будемо говорити істину, то будемо більше і більше уподоблятись Христу. Ви скажете, Михайло, ти хочеш весь світ? Я не хочу, Бог хоче. Якщо Ісус Христос прийшов, і якісь люди збирались навколо Нього, і скільки людей збиралося, скільки таємно приходили до Нього людей, скільки таємно дзвонили, які хотіли, а не могли просто відкрито прийти. Зараз так само багато не можуть прийти, тому що тут камери є. Я вам хочу сказати, камери не знімаються. Щоб ви знали, що ми тут говоримо істину, ви можете там послухати. І завжди перевірити, чи в Євангелії є цей план, що я говорю, чи немає. Все дуже просто. І тому, знаєте, інколи надоїдає деяких людей закликати. Зустрічаюсь з ними, говорю, вони так слухають, так слухають, так слухають. А потім кажуть, а в яку ти церкву ходиш взагалі? Я кажу, Карабаса-Барабаса. Вони сміються. А як я їм маю відповісти, коли я говорю весь час про Христа, коли я їм говорю про дію Божу, коли я їм говорю про план Божий, що Господь прийшов робити на цю землю? І вони тішуться. Вони навіть це слово візьмуть. Беріть, користуйтеся. Ну не будьте гнилими яблуками. Щоб гниле яблуко не було гнилим, знаєте, що треба? Обрізати гниль. Але все одно, кажу, якщо ти перебуваєш там, де гниле яблуко є, хоч одне, чуєте? Вони всі заразяться тією гниллю. Сатана, він хитрий, він весь час пильнує, він весь час хоче що? Він хоче розрушити, він хоче відірмати. До речі, часто відриває кращих, не гірших. А ці гірші часто тебе так на руки насядуть, що ти й не бачиш дечого. А ці кращі думають, ну дивися, а він не бачить. І его їхнє піднімається. І з тих кращих тоді сатана робить ще гірших, ніж там ті, що сидять в тебе на руках. Тільки почни з ним загравати. Тільки піддайся йому. Ви подивіться, що зайшло зараз в церкву Христову. Що, ви хочете сказати, що тіло Христове програє сатані? Ніколи. Ніколи. І так і ніколи не буде. Алілуя. Знаєте, багато говорять ще про одне. Ми наказуємо, людині стає легше, а потім раз, і вона каже, в мене щось, симптоми якісь вертаються, ще щось. І я буду починати про це говорити все більше і більше. Я прошу Дух Святий, щоб сказав істину, в чому проблема. А проблема зовсім в малому. Господь сказав, іди і більше не гріши. І тому ми маємо прийняти рішення, що таке більше не гріши. А йди більше не гріши, це як? А це дуже просто. Ви приходите сюди, ви чуєте Слово Боже, ми кажемо, ми в неділю теж зустрічаємося, але ви вже отримали і ви пішли. Куди ж ви пішли? Чи це план Божий, куди ви пішли? А я зараз вам скажу, якщо в людини неоновлений розум, вона повертається в те місце, де вона була раніше. Де за неї молились і нічого не відбулося, тому що Бог не сказав за це молитися. Людина, яка була в депресії, вертається туди, звідки вона прийшла, де не виганяють депресію. Де кажуть, ну ти повинен радіти, давай посміхайся більше, радій більше, і тобі буде веселіше. Ні, дорогенькі, веселіше не буде. Депресія. І це дух, який треба виганяти іменем Ісуса Христа. Я беру з малого, бо після депресії починається інша хвороба. І вам вже потрібно буде не психологія, а психіатр. І людина часто в депресії починає що, думати, як накласти на себе руки. Так що це дуже серйозна хвороба. Я беру з того, щоб ви розуміли, коли ви ісцеляєтеся, або коли ви просите про роботу, яку ви отримуєте, тобто ви отримуєте після того, як прийшли сюди на християнські зустрічі, отримуєте відповідь. У вас починається процес
зросту того зерна, яке посаджене в вас. У вас починають діяти ріки живої води, коли кладуть на вас руки, і ці ріки течуть в вас. Тобто Господь сказав, покладіть руки на хворих. Він сказав, ріки живої води потечуть з вас. Це тільки не тільки з нас, тобто з уст наших, тобто як Слово Боже, пийте цю воду, говорить Господь. А ще, крім того, через руки потече сила, сила Духа Святого, тобто то, що є в нас, тому що Він говорив про Духа Святого. При тому, коли виганяють бісів, і ім'я Ісуса Христа тоді діє. Ви повинні це зрозуміти. Якщо ви це зрозуміли, і ви вертаєтеся тоді, де брали у вас гроші за те, що ви молились за вас за здоров'я, і ви далі вам незручно, і вам треба здати, мається на увазі, знову ж там гроші, бо касир вас вже давно знає, і каже, чого ж ви не приходите? Та ні, я... І вам стає незручно, що ви робите тоді? Це план Божий? Ні, дорогенькі. Ви вертайтесь до своєї блювотини. Так написано. Ви вертайтесь, як свині, до свого багна і обмазуєтеся там. То що ви хочете в Бога? Бог сказав, ідіть і не грішіть. Значить що? Починайте виконувати план Божий. Я ще нічого не знаю. Відкривай Євангелію і починай що? З першого вірша. І ти будеш роздумувати, ти будеш оновлювати розум. Але спочатку, я вірю, що всі, хто прийшли сюди, з ким ми молилися, ми бачили дуже багато людей, які тут приходили і приймали покаяння, і каялися, і казали, Господь, я не можу більше без Тебе, я запрошую Тебе в своє серце. Вони відкривали своє серце згідно Євангелії. Часто каже, я не знаю, чому у мене сльози течуть. Я кажу, ну, бачиш, Бог омиває зараз тебе твоїми ж сльозами. Він приймає від тебе. Він приймає твої ці сльози, твоє покаяння. Він приймає то, що ти своє серце відкрив. Він що? Духом своїм поселяється в тобі. Так, як написано. І Дух Христа в тобі. Алілуя. Це надзвичайний стан для людини. Часто люди що? Не встигли ще покаятись, але в нас отримали зцілення. Прийшовши сюди просто подивитися. Це люди часто, які не вірили, що Ісус Христос Господь. І взагалі живу та і слава Господу. Все в мене нормально. І тут теж приходили такі люди. А ну попробуйте їм тепер сказати, що щось там Христос не робить, або Христос не такий. Та вони вас просто за пояс двома словами запхають. Двома. Їм не треба три слова. Їм треба два слова буде. Можливо, навіть одне. Пшов вон. Разом написано. Хоч неправильно, но правда. Отак я і кажу. Якщо ви отримуєте і йдете... А потім, знаєте, ще одне, дзвонять до мене. Ой, мені легше стало, слухайте, я почала ходити, я почала то. А в мене через три дні хімія. Мені йти на хімію, да? Мені треба хімію приймати. Що ти мене питаєш? Взагалі, ти розумієш, що ти питаєш? Що я тобі маю відповісти? І я тоді кажу, як ти думаєш, що б сказав Христос? Вона каже, ні. І кажу, ти прийшла сюди. Ти відчула, що ти встала і почала ходити. Це от на цьому тижні було. І в тебе пішов процес. Ти зразу відчула, кажеш, в мене така легкість, я можу бігти навіть. При тому, що сюди ледве прийшли. Так ти прийшла за зціленням? Чи спитати в мене, чи хімію приймати? Люди добрі, подумайте, що Господь сказав, який план Божий, а його план – ісціляйте. І я це буду робити. Хто б не сміявся і що не говорив. Я буду зрощувати віру в людей. Чуєте? Віру. Для того, щоб що? Вони могли прийняти це зцілення. Бо часто ми так релігійно зацементовані наші серця, то все, ми не можемо прийняти зцілення. Чому? Не знаю. Єдиний такий шлях. Розрушити свого старого чоловіка, віддати його на спалення і йти в Ісусі Христі. І в один момент ти приходиш, алілуя, і ти здоровий. Ти вже здоровий, після того, як тільки наказано хворобі піти. Тільки ти прийми план Божий. І цей план буде реалізований. І тому, можливо, ви скучили і будете скучати за своєю церковцею. Скучайте краще по Ісусу Христу. Скучайте по Його благодаті. Скучайте по Його Слову, бо це хліб насущний. Що ти їсиш? Що ти п'єш? Які джерела годують тебе, напувають?
Боже мій, який я спраглий по тобі. Інколи буває, закрутишся, а потім відкриєш Євангелію. Знаєте, випишеш один вірш собі і просто насолоджуєшся. Я навіть не знаю, як це пояснити. Але справді воно так. Тому вірте Слову. Вірте Слову, йди не гріши, що воно говорить, пізнавай план Божий, пізнавай Ісуса. І ми повинні почати говорити про те, що зцілення можна втратити. Мені не хочеться, щоб ви його втратили. Точно ні. А ще більше не хочеться це Отцю Небесному, Ісусу, Духу Святому. Бо рани його дуже дорогі і дорогою ціною придбані на хресті, в приторії, коли його побивали. Задумайся, рани не працюють? І ім'я Ісуса Христа не працює? Знаєте, говорю інколи з людьми, кажу, я зв'язую всяку темряву, і я вірю, що я сказав, це істина. Чому? Тому що воно сказано по плану Божому. А потім чую, куди йдете? Та йдемо в церкву, там свічку поставимо, ще щось зробимо. Що я можу сказати? Я пояснював, що це ідолопоклонство. Я розказував. Я бився, наче, не знаю, з вітряними якимись вітряками, чи я говорив з людьми, які мають розум. Інколи, здається, говориш і ніяк, або говориш, ще говори. Він бореться за кожного. Тому він і зробив, щоб нас, Христів, було багато. Тобто Дух Христа в нас, розумієте? Тобто він сказав, що ви зробите більше, ніж я, більше, ніж Христос, зробити один чоловік не може. Тому Дух Христа входить в людей, які приймають його і кажуть, Христос, алілуя, війди в мене, живи в мені, осядь в мені, а я буду вірний тобі, то будь вірний. Вірний Ісусу, а не пастору. Ісусу будь вірний і будь вірний тілу Христовому. А не тому, що тебе заплітає і відволікає в сторону, тому що таця піде. Якщо тебе нема, то скільки гривень не впаде в цю тацю. Коли тобі дають записочки молитися за когось, і ти платиш за рани Ісуса Христа, дивлячись на хрест, на його рани, ти кажеш, я не вірю ранам, я вірю, він помолиться. Ні, я так не кажу. Я кажу, Господи, я тебе люблю, хай помолиться. А твоє єство говорить не це. Це не план Божий, це план людський, який веде на погибель, який веде на те, щоб ваш дім в кінці кінців, коли прийде буря, впав. І не встоїть він, і не обманюйте себе. Що, як би я не хотів, я не можу порушити план Божий. Не можу я. Як би я не хотів, навіть інколи мені здається, що я такий люблячий, мені б так хотілося цю дитиночку, чи того хлопця, чи ту маму, чи того сина, чи ту доньку, я би так хотів, Господи. Але я вам хочу сказати, за те, що я би хотів, Бог заплатив на хресті. Я не платив за тебе. І не заплачу за тебе, тому що мені це не дано, і це не план Божий. План Божий, щоб я увірував і цю віру передав тобі. І сказав, віруй, тільки віруй. Все можливо. Хто вірує? Чому ти не хочеш повірити цьому? Невже я в тебе прошу щось такого надзвичайного, великого, більшого, ніж твої можливості, просто прийняти план Господа нашого, план Євангелії, план спасіння, план, даний Богом, затверджений кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, ранами Його, того, що Він був піднятий на дерево. Подумайте. Господь. Твоя задача – прийняти план Божий і міняти своє життя згідно цього плану. І я вам хочу сказати, це надзвичайна подорож.
дорогою Ісуса Христа. Це надзвичайна подорож, коли ти йдеш і бачиш, як Він діяв, і згадуєш, що ти можеш зробити зараз. Інколи думаю, Господи, скажеш, піди зараз і вмийся. І мені інколи приходить, іди вмийся, хоч не сліпому говорю. Людина вмивається, каже, слухай, і головні болі відійшли. Інколи просто слово пішлеш. Інколи приходиш до людини, обнімеш її, кажу, хочеш від Ісуса зараз отримати зцілення своє? Але було і таке, коли говорять всякі нісенітниці, а Бог відкриває, що ця людина хвора. І їй говориш. Це надзвичайне свідчення для мене, бо свідоцтво теж має силу. І ця людина не просить про зцілення. Так само, як та горбата теж, вона не просила про зцілення. Але в мене ще не вийшло так, щоб просто сказати, і горбатий, знаєте, став рівним. Але було таке, що сказав людині, ти хворий тим-то, хоч він так вже на нас наїжджав. Такі розмови були. Я кажу, я зараз положу руку на тебе, і ти будеш зцілений. Тут є свідки, які бачили це зцілення. Алілуя! Це що, я? Мені хотілося б на таку людину, яка гавкає на мене, ложити руки, щоб вона зцілялася. Сказав би, та йди собі, чоловіче, гуляй там, де ти знаєш її, живи своїм хребтом тим, і ти не згинаєшся, ну і не згинайся. Так чи ні? А Бог думає по-другому. Але Бог ще показує, що він почав стидатися, засвідчити, що він здоровий. Бо, бачите, без грошей я його зціляв. Через Ісуса Христа, звичайно. А ще друге, а він не любить наші догми, значить, не любить нашу деномінацію. Да, я не люблю деномінації, я не люблю їхні назви, бо вони ділять тіло Христове. Я ніколи від цього не відмовлюся. Але я люблю тіло Христа, я люблю людей, я люблю їхні серця, бо вірую, що слово, яке вони чують, воно відкриє їм дорогу, яка називається Ісус Христос. Вони їм відкриють правду, і вони дадуть їм життя, життя вічне. І я вірю в це. Тому мені хочеться, Господи, щоб все, що ти маєш, я міг взяти і благословляти цим людей. А це є та сама благодать, про яку говорив Павло. Який говорив, каже, я найбільше з них зробив, але й не я, а благодать, яка в мені. Мені ці слова, я зараз більше і більше проростаю, може ви їх чуєте вже декілька разів. Знаєте, є один проповідник, старший вже чоловік. Він допроповідувався до того, що церква їхня зросла до 200 тисяч людей. Алілуя! Цікавий дуже. То він, коли не виходив, то він завжди казав, я знову буду повторювати те, що говорив вчора. І так буде мінімум 6 разів, щоб ви хоч щось запам'ятали. І я зрозумів, в цьому є істина. Бо інколи говориш, говориш, а вони виходять. Думаю, Господи, точно як я з свого того храму, в який я колись ходив. Що говорили? Та говорили добре. Ми знаємо, у нас є віра. Алілуя. Я не будувався на цьому слові. Якщо в нас же ж немає слова, яке будує, то я вам хочу сказати, я сумніваюся в цьому. Тому що я бачу, як люди будуються на цьому слові, які сюди ще ніколи не приходили і, можливо, не прийдуть. Бо далеко живуть і не мають, можливо, можливості прийти. І ми не бігаємо за ними. Вони приходять, тому що Бог їх притягує до нас. Бо я вірю в це слово. Бо проповідуємо Ісуса Христа, розп'ятого. Проповідуємо, що ми є світло і являємо Його. Розрушаємо діла темряви.
і вчимося іти дорогою Ісуса і виконати волю Божу. А це і є план Божий, Його воля, яка записана в Євангелії, яка чи приймеш ти її, чи не приймеш. Але Слово звершиться все. І я благословляю кожного з вас, щоб, відкривши Євангелію, кожний раз, чуєте, кожний раз, яке б слово ви не читали, ви сказали: Господи, я в цьому слові є. Я точно так роблю, Господи. Як я тобі дякую за це, що ти мені його відкрив. А можливо, ти відкриєш нове слово, яке ти вже 10 разів читав, але воно нове для тебе стає. І ти розумієш, чому коли ти башню будеш будувати, тобі треба все прорахувати, тому що якщо ти все не прорахуєш, над тобою будуть сміятися. Бо не вистачить тобі збудувати до кінця. Бог приготував все. І я вибрав Божий план. Їм сміятися, а мені далі будувати. Вони сміються, щоб сміх ваш на плач не перейшов. Бо це теж написано в Слові Божому. Я не сміюся з вас. Мені хочеться, щоб ви все ж таки відкрили Євангелію. Якщо вам тяжко слухати мене, якщо ви не можете слухати, я вас нервую в чомусь, то я вам хочу сказати, Євангелія не може вас нервувати. Відкрийте Євангелію. І слово благодаті, слово Бога живого почне діяти в вас. І ви побачите, який він прекрасний. І можливо, хтось з вас та й зрозуміє, чому я так підняв зброю зараз проти темряви. Бо вона так згустилась над народом моїм, який називається народ Божий. Я не кажу тільки про Україну. Я говорю про царство, яке явив Ісус Христос на цій землі. Це царство темрява не може окутати. Але чи ти приймеш участь в будівництві і розбудові царства цього, буде залежати тільки від тебе. Бог дає тобі не тільки шанс, а Він тобі дає план. Чуєш? План. Прийми його. І йди по ньому. Тому тобі потрібно все з надлишком. Тобі потрібно все. А не тільки спасенний я, і я молюся. А скоріше ми молимось. Тобі потрібно все. Тобі потрібен мир, тобі потрібна радість, тобі потрібно все благословіння. Чому? Знаєте, як інколи приходять і кажуть: ой, мені тільки за оце помоліться. А мені Дух Святий каже: так у вас ще там хвороба, там хвороба, там хвороба, давайте за все. Да? Та мені хоч би це, мене це найбільше гложить. Кажу: а наступне яке буде вас глодати? Що вас буде далі підпилювати? Тому пам'ятаємо, наш Господь цар над царями. Він цар над Всесвітом. Він щедрий. Не робіть з нього якогось жалюгідного, такого, що тільки вам там крапочку дасть. Господи, дай мені хоч крапочку. Скільки таких молитов примітивних. Подивіться на Ісуса. Подивіться на Бога. Немає Ісусику, Ісусику. Є Ісус Христос, Син Бога Живого. Алілуя. Який прийшов ради нас, щоб потім стати ходатаєм перед Богом і стати посередником перед Богом серед між нами і ним, щоб ми могли до престолу Його благодаті приходити і черпати, то черпайте це Його план. Не відмовляйтеся від Нього. Чуєте? Ніколи не відмовляйтеся. І ви побачите, наскільки глибина, ширина, висота і довжина всього цього, Його любові, яку осягнути людина, справді, до кінця, ніколи не зможе. Благословляю вас на це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.